Лозу, солому, дерево, метал, пластик, скло – усі непотрібні чи зайві у побуті речі учні та вчителі уміють перетворити на унікальні вироби. Директор Надвірнянської районної станції юних техніків демонструє шопки та вертепи, виготовлені керівниками гуртків та їхніми вихованцями. Різдвяна шопка виготовлена в такому стилі вітражу – це робота гуртківців під керівництвом Ярослава Лозинського. Вона з підсвіткою, можна побачити, що тут і використані фарби, скло і електрична частина, тому що є підсвітка. Вертеп під керівництвом Гаврилюка Ігоря Миколайовича, робота дуже об'ємна. Вона вимагала багато зусиль, багато часу потрачено, але цікава композиція з підручних матеріалів – це тканина, це паперова маса використана, а також солене тісто. Василь Гайдаш розповідає, свято є святом, настрій потрібно створити, але екологічне виховання передусім. Природа – наше здоров'я, тому треба шукати альтернативу ялинці. Напередодні новорічно-різдвяних свят в нас в станції проходить виставка ялинкових прикрас, різдвяних шопок, ялинок, виготовлених із підручних матеріалів. Це робиться з метою, найперше, навчити дітей на гуртках використовувати ті матеріали природні, і дерево, і лоза, також папір, з метою, найперше, збереження ялинок. Діти намагаються використовувати різноманітні прийоми обробки матеріалів, технології виготовлення. Ну, я думаю, ці їхні навички їм пригодяться в майбутньому. Тему підхоплює і еколого-натуралістичний центр. Тут дітей навчають українських традицій і водночас опікуватися природою. Кажуть, справжню зелену красуню можна замінити прекрасними виробами тематичного спрямування, які символізують Різдво і Новий рік. У них є навіть спеціальні багаторічні конкурси новорічних композицій. Ну, вже в нас традиційно стало проводити районний конкурс новорічних композицій, так як проходить операція «Ялинка», а в цю операцію входять і бесіди про новорічну ялинку, щоб діти не рубали, щоб виготовляли різні вироби з природнього матеріалу. Також на заняттях гуртка вихованці виготовляють різні новорічні композиції, і краще з них вони представляють нас на районний конкурс новорічних композицій. Кращі роботи юних натуралістів поїхали в область. Інші прикрашають фоє міської і районної рад та державної адміністрації. Щоби спонукати дітей до творчості, придумали ще одне творче змагання для вмілих рук та фантазії. Цього року у нас був ще один конкурс, називається «Флористичний розмай», який в себе включає 8 номінацій. Це були підвісні зимові композиції, настільні, літні композиції, віночки, форм-робота, міні-сади. І теж такі роботи, кращі роботи ми відправили на обласний еколотуристичний центр, а інші роботи теж прикрашають фоє наших закладів. І хочете відмітити спонсорів, які нам постійно допомагають. Це і Надвірнянський держлісгосп, Делятинський держлісгосп і міський голова, які нам виділили подарунки для нагородження кращих робіт вихованців цих конкурсів. Щоб створити у домі атмосферу свята, достатньо однієї-двох гілочок хвойних дерев. Їх можна отримати під час санітарних чисток лісу. А новорічні композиції насправді може виготовити оригінально, просто і дешево кожен. І такий шедевр прикрасить оселю. Головне – бажання.